Підлеглі прокурора-зрадника Назара Холодницького в антикорупційній прокуратурі поставили на поток порятунок фігурантів великих розслідувань НАБУ. Після сина Авакова рятівне коло кинули одному з найближчих соратників одіозного Миколи Мартиненка. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! Спеціалізований антикорупційний прокурор Назар Холодницький вирішив влаштувати розпродаж кримінальних проваджень. Гучне закриття справи відносно сина Авакова та заступника міністра внутрішніх справ Чеботаря не призвело до жодних наслідків. Холодницький, уже не приховуючись, розмінює справи на гарантії власної недоторканності в майбутньому, а відчуття безкарності лише примножує нові випадки. Так, прокурорам, який вивів із-під кримінальної відповідальності Авакова-молодшого та Чеботаря, це Василь Кричун. Він не просто суперечить сам собі. Спочатку вважав докази достатнім для направлення справи до суду, а потім раптом змінив свою думку на діаметрально протилежну і закрив провадження в частині Авакова-молодшого і Чеботаря. Ні. Більше того, справа рюкзаків Авакова – це далеко не єдина, в якій цей прокурор Кричун намагається вивести фігурантів справи з-під кримінальної відповідальності. Отже, йдеться про розслідування, яке здійснювала НАБУ та антикорупційна прокуратура ще з січня 2016 року. Йдеться про зловживання керівництва акціонерного товариства «Об'єднана гірнича хімічна компанія», яке призвело до збитків у майже 300 мільйонів гривень. Процесуальним керівником у цій справі були два прокурори, вже згаданий Василь Кричун, а також Тарас Щербай. Історія є типовою в українських реаліях, де державні підприємства, які належать нам з вами як громадянам України, віддавали та продовжують віддавати як дойні корови правлячим нині кланам. Після Революції Гідності, за яку українці заплатили життям Небесної Сотні, одне з таких підприємств, об'єднана гірнича хімічна компанія, була віддана на проїдання Народному фронту. Куратором схематозу став відомий всім смотрящий та на той момент депутат Микола Мартиненко, який посадив на підприємство свій менеджмент. А сама схема є банальною в таких випадках для державних підприємств України. Продукція об'єднаної гірничо-хімічної компанії за заниженими цінами спочатку продавалася фірмам-прокладкам, а потім, в свою чергу, вони перепродавали її реальним споживачам за ринковими цінами. В результаті корупційна маржа осідала в кишенях керівництва державних підприємств, які потім, очевидно, ділилися зі своїми кураторами в політиці. Такою фірмою-прокладкою стала компанія «Болверк», яка зареєстрована у Австрії на підставних осіб. І за дивним збігом обставин, чи не дивним, саме ці підставні особи були причетними до схожої фірми-прокладки, яка орудувала в інтересах Мартиненка на іншому державному підприємстві «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Про ці афери я розповідав у попередніх випусках. Отже, повернемося до схеми Холодницького та його підлеглого Кричуна з порятунку корупціонерів. Детективи НАБУ справедливо встановили, що мінімум троє керівників цієї державної об'єднаної гірничо-хімічної компанії, їхні прізвища Журило, Персев та Мороховець, були причетними до зловживань. І цим трьом фігурантам ще в січні 2017 року, тобто півтора роки тому, було повідомлено про підозру. Але далі у підлеглого Холодницького, прокурора Кричуна, виникає бажання фактично звільнити фігурантів від покарання. Перше, своєю постановою він припинив слідство щодо одного з фігурантів – Мороховця. Обґрунтував це показами самого Мороховця та головного підозрюваного Руслана Журила. А інші докази, які мали підтверджувати винуватість Мороховця, прокурор Холодницького чомусь вирішив не брати до уваги. Але на цьому прокурор Холодницький та його підлеглий Кричун вирішили не зупинятися та вивести з-під удару і реального покарання ще одного діяча, того самого Руслана Журила, який був директором компанії, уклавши з ним так звану угоду про визнання винуватості. Умови цієї угоди просто вражають. Журило, який доїв державне підприємство кілька років, погодився погасити третину заданих збитків – 100 мільйонів гривень. Але не своїм коштом, а за рахунок відмови від отримання річної премії за результатами роботи державної компанії. Ще однією умовою Журила було звільнення з-під кримінальної відповідальності двох спільників – Перцева та Мороховця. І одного з них, згаданого Мороховця, прокуратура Холодницького навіть встигла врятувати від тюрми. На умовах цієї змови Журила мав отримати покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Але далі його би звільнили від відповідальності, замінивши трирічним випробувальним терміном.
Якщо хочете знати, як виглядає змова корупціонерів та людей Холодницького, покликаних боротися з корупцією, то це саме такий приклад у нас з вами перед очима. А на додачу до всього цього, Кришун ще й всіляко блокував будь-які слідчі дії у справі цього державного підприємства – об'єднаної гірничо-хімічної компанії, які збирались проводити детективи НАБУ. Так, направлений в квітні 2017 року, тобто півтора роки тому, клопотання про обшуки інших фігурантів справи прокурор залишив без будь-якої відповіді. Минуло майже 18 місяців. Але це ще не все. Крім того, прокурор Кричун проігнорував повідомлення про підозри, які йому направило НАБУ на погодження щодо ще трьох фігурантів цієї кримінальної справи. Усі такі дії з порятунку людей Мартиненка відбувалися за мовчазної згоди Холодницького. Коли НАБУ зверталася до нього зі скаргами на бездіяльність підлеглого, то отримала лише відписку за підписом заступника антикорупційного прокурора. І поки Холодницький рятував людей Мартиненка від тюрми, оце державне підприємство продовжувало, повторюсь, продовжувало продавати свою продукцію через фірму-прокладку «Болверк». Як встановило слідство, бенефіціар «Болверк» – це колишня дружина Руслана Журила, з якою він фіктивно розлучився. Тому й не дивно, що Журила міг організувати провокаторів, які атакували антикорупціонера Віталія Шабуніна під час акції протесту з вимогою відставки прокурора-зрадника Холодницького – а також проплачений мітинг бабусь, які за 80 гривень відстояли акцію проти НАБУ, навіть не розуміючи, де і проти чого вони виступають. Саме Журила був помічений біля місця проведення пікету, адже йому, його патрону Миколі Мартиненку та Народному фронту вигідно, щоб прокурор Холодницький зберіг за собою цю посаду. А всі намагання останні роки призначити конкурс на нового керівника державного підприємства, яке знекролював Журила і його партнери, розбивалися через саботаж першого віцепрем'єра та міністра економіки Степана Кубіва. Таке тісне переплетіння корупціонерів, прокурорів та найвищих чиновників України не залишають нам шансів на успішне майбутнє. Тому тільки після усунення нині правлячих псевдоеліт може сподіватися на покращення життя українських громадян. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!